казати, що наша родина воз'єдналася, також поки що зарано. І ми так само, як і всі інші, чекаємо, коли закінчиться війна, і ми зможемо жити нормальним життям. Олені Зеленській 46. Вона наймолодша перша леді в історії нашої країни. Титул здобула, коли їй було всього 41. Сьогодні я розповім цікаві факти, які ви точно ще не чули. І вони вас здивують. Чекала на пропозицію 8 років від Володимира Олександровича. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь і включайте дзвінок. А також вітайте Олену Зеленську в коментарях. Вона трималась подалі від популярності, їй не подобалася публічність, і вона не хотіла, аби Зеленський йшов у політику. Я не можу сказати, що щось дуже змінилося з початком цієї війни. Він як був надійним чоловіком і людиною, так він ним і залишився. Зустріла кохання всього життя Олена Зеленська у школі, адже вчилася в одній гімназії разом з Володимиром Зеленським, щоправда, у різних класах. Але вже тоді нинішній президент був закоханий у неї, а сама ж Олена не помічала хлопця, проте знала, що якщо сміється велика компанія, там обов'язково є Володимир. Але хто в домі хазяїн, ми уже могли зрозуміти за ці роки. I have no such possibility, so nobody gives me breakfast, in the morning. I mean that it's such difficult period. Зеленська не лише красива, а й розумна жінка. Вона з відзнакою закінчила Криворізький технічний університет, будівельний факультет. Але після отримання диплома магістра за фахом архітектора вона практично жодного дня не пропрацювала. Гострий розум Зеленської допоміг їй писати жарти для «Вечірнього кварталу». Вона понад 15 років працювала сценаристом у студії «Квартал 95». Є і була єдиною жінкою, яка писала жарти для шоу «Вечірній квартал». Її хрещена мама – Олена Кравець. Хрещення за православним обрядом майбутня перша леді прийняла вже у дорослому віці. А її хрещеною матір'ю стала подруга і колега, а також квартальна дружина Зеленського – Олена Кравець. That is my love and that is my best friend. So that is my energy. Пані Олена дійсно довго чекала, поки Володимир запропонує їй руку і серце. Але він боявся, що після весілля одразу підуть діти. А це не входило у найближчі плани пари. Тому Володимир взяв паузу у 8 років. Полюбляє також Олена Зеленська і оригінальні прикраси. За весь час повномасштабного вторгнення Олена продемонструвала свою любов до брошок, каблучок, сережок та інших аксесуарів, які допомагають їй передавати важливі меседжі світу. До того ж, дружина президента обирає лише українські бренди. Мало хто знає, але Зеленська любить домашніх тварин. У президентській сім'ї є дві собаки – біла швейцарська вівчарка Нора і чорний шварцгнауцер Петя. Папуга, рибки і морська свинка. Ось декілька світлин з псом-патроном від Зеленського та Зеленської. Подружжя сьогодні виховує двох дітей – сина Кирила і доньку Олександру. Як зараз ми можемо зрозуміти, це впало на плечі Олени Зеленської, адже президент навіть проживає у своєму кабінеті. Стільки справ. До речі, Зеленська неодноразово натякала на ймовірне розлучення. Тому що ми зараз не живемо нормальним життям. Іноді здається, що ми стали на паузу, поставили все на паузу. У вас були з Володимиром Зеленським вечері по телефону, чи змінилося це вже? Все так само. Вечері по телефону, іноді обіди разом, коли я можу бути тут. So, nobody gives me breakfast. in the morning. I mean that it's such difficult period. З дітьми він так само не бачиться, і тому казати, що наша родина воз'єдналася, також поки що зарано. І ми так само, як і всі інші, чекаємо, коли закінчиться війна, і ми зможемо жити нормальним життям. Сьогодні ж Олена Зеленська дуже важлива постать у політиці. Вона перша леді. І як ніхто інша знає важливість своєї місії. Вона стала першою в історії дружиною лідера держави, яка виступила з промовою у Конгресі США. Виступ був присвячений сім'ям та дітям, чий мир та спокій порушила російська агресія. Перша леді також показала відео з дівчинкою Лізою з Вінниці, яка загинула
від чергового терористичного обстрілу з боку Росії. Зеленська закликала американських конгресменів продовжити постачання зброї та систем ППО для України, щоб наша держава мала змогу захистити своїх громадян від варварських обстрілів російської армії, а українські діти могли безпечно повернутися до навчання. Під патронатом першої леді реалізується проєкт «Українська книжкова поличка». Бібліотеки іноземних країн поповнюються українськими виданнями. Дружина президента займалася роботою національної гарячої лінії з протидії домашньому і гендерно зумовленому насильству. Впродовж усього повномасштабного вторгнення Росії активно долучається до державницьких справ. Вона має власну фундацію, націлену на допомогу українцям. Також Олена провела реформи харчування в українських школах. За ініціативою Зеленської реформа систем шкільного харчування стартувала з новим шкільним меню, що розробив шеф-кухар Клопотенко. Реформа має комплексне завдання від поліпшення якості поживності страв та безпечності харчових продуктів до ресурсного забезпечення шкіл. А ще у червні 2020 року стартувала ініціатива Олени Зеленської з поширення української мови у світі та впровадження україномовних аудіогідів у найбільш знакових місцях, зокрема у найбільших музеях світу. У межах ініціативи запущено 11 аудіогідів українською мовою в музеях понад 5 країн. Витонченість, мудрість, внутрішній спокій. Вона глибша, ніж здається іноді. Олену Зеленську сьогодні вважають іконою стилю у світі. На зустрічах можна спостерігати за її образами від українських брендів. Переважно це класичний та кежуал стиль. Світові передивиці постійно пишуть про вигляд Олени Зеленської та її стійкість. Вона зустрічалася з королем Карлом III, британським прем'єром Ріші Сунаком і його дружиною Акшатою Мурті. Зеленська закликала британський парламент та уряд стати лідерами у створенні спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Вона наголосила, очікує від міжнародного товариства не лише допомоги в перемозі війни, а також у встановленні справедливості. Під час виступу перша леді продемонструвала британським парламентарям кадри з неструмлених українських міст, а також фото людей, які змушені шукати світло та тепло. Дружина президента започаткувала національну програму психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Метою цього проєкту є, по-перше, допомога українцям, які отримали сильні емоційні удари, а по-друге, створити власну українську модель системи психологічного здоров'я та підтримки. Ти себе однією з найвпливовіших жінок світу зараз. Чесно скажу, це приємно, що тебе визнають. Це означає, що твою діяльність помічають. Я не відчуваю себе найвпливовішою, тому що в мене немає мети стати найвпливовішою. Вплив треба вміти нести. Це величезна відповідальність. Приємно, що це не залишається поза увагою. І ще приємніше це в тому сенсі, що я все ж таки завжди представляю Україну. І коли в таких рейтингах звучить Україна, це для мене найголовніше. Вітаємо Олену Зеленську сьогодні з днем народження. Бажаємо вистояти стійкості, здоров'я, терпіння, зберегти родину і зберегти Україну. Слава Україні! Слава ЗСУ!